У Коломийському драматичному театрі прем'єра. Цього разу це класична комедія французького драматурга Жана Батіста Мольєра під назвою «Хворий та й годі». Здійснив постановку режисер з Одеси Віталій Сініков. На прем'єрному показі побувала наша знімальна група. Жан Батіст Мольєр, актор, драматург, режисер, засновник блискучого театру. Прагнення багатства та наживи, марнославство, удавані щастя та кохання – підміна понять. Ці важливі теми піднімають у новій постановці Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. Для актора Романа Мардарія це подвійна відповідальність, адже виконує він аж дві ролі. Працював над матеріалом дуже так глибоко, тому що це Мольєр, це треба до нього підійти дуже так толерантно, бо це 17 століття, це королі, це дуже так делікатна така була епоха, я би так сказав. Матеріал дуже цікавий, раджу, я думаю, що глядачам сподобається. Весь світ театр і люди в нім актори. Ця відома фраза Шекспіра лягла в основу постановки «Хворий та й годі», ділиться режисер Віталій Сініков. Удаваний хворий там підіймає дуже багато різних тем справжнього кохання чи фальшивого кохання, батьківської любові, справжньої чи фальшивої любові, стосунків у сім'ї, соціум і так далі, і так далі. Але ота тема хвороб, вона йде далі тих тем, які пов'язані з чихом, з кашлем або з чим. Бо є дуже людських хвороб, якими ми навіть зараз хворіємо. Це ненависть, жадоба і так далі, і так далі. Для Віталія Сінікова це вже друга вистава у Коломиї. Раніше постановник працював із озарківчанами над казкою для дітей «Чиполіно». Дуже файне місце, дуже затишно тут. А вражає те, що в такому невеличкому місці, невеличкому театрі, на сцені згусток таких, багато згусток таких талановитих акторів, з якими дуже приємно працювати. Робота над виставою «Хворий та й годі» тривала близько 2 місяців. Окрім оригінальної постановки та чудової гри акторів, доповнюють комедію відмінне музичне оформлення від івано-франківського композитора Віталія Маника та сценографія одеситки Анастасії Баторій. Самий головний меседж нашої вистави – це сміхотерапія. Бо сьогодні дуже складний час для України, нашої країни, де війна, і хотілося б все ж таки дати трішечки тепла, радощів нашому глядачу, нашим українцям і всім-всім, хто прийде до нашої вистави. Озарківчани планують до кінця року здійснити ще кілька показів комедії Мольєра «Хворий та й годі». Тож слідкуйте за афішами театру та не відмовляйте собі в 2 годинах сміхотерапії.